Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Всіх вітаю, звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ, у якому ми щотижня говоримо із кінопрофі, з людьми, які створюють кіно, розвивають кіно і дарують нам можливість бачити те, що створюється і виходить потім на великих екранах. А коли вийде відблиск? Будемо сподіватися і питату Валентина Васяновича. Сьогодні режисер, оператор, сценарист, продюсер, неймовірно цікава людина і глибока, який от от днями чуть-чуть під засмах повернувся з Венеції. Вітаю вас! А, вітаю, вітаю! А власне, одразу до справи ви презентували на весь світ, по суті, на Венеційському кінофесті свій фільм Відблиск. А одразу хотів від вас, да, з вуст творця почути про коротку історію фільму, і ви його неофіційно називаєте «Приквелом до Атлантиди. Ну так, я також жартував деякий час, тому що дія фільму події фільму відбувається 2014 році. От і там також знімається Андрій Римарок. Ну, це вже можна ну, <смеш> називати приквелом, але це не так. Головний герой фільму його виконав Роман Луцький. Це лікар Дніпро Дніпропетровський, на той час лікарні Мічнікова, котрий вирішує в 2014 році під час такої активної фази війни їхати на передову, допомагати рятувати так поранених, бо до, до госпіталю не завжди їх довозять. Їде туди, попадає в полон, попадає на таку явну. Ізоляцію. Це ага. така тюрма в Донецьку, але на той час їх було більше таких місць. Досі вони. є. Це такий, е, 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 попадає туди, отримує травму, надважку травму, потім повертається додому по обміну, і далі намагається взагалі зрозуміти, чи має право він жити. Ясно, по сюжету окей, а хотів спитати Валентина. ви пішли трохи іншим шляхом? Тобто, спочатку зняли Атлантиду, а потім, по суті, чуть-чуть повернулись назад. Ну, Якщо Атлантида це 20, футуристична так. історія, та тут ви відходите назад. Так. Я знаю, це також пов'язано із вашою особистою історією. Наскільки це вплинуло так на створення відблиску, і можливо, які ще тому події? Ну, все відбувалося, скажімо так, на довгому протязі часу. Спочатку, взагалі, ідея по подумати про сприйняття дитиною тем смерті тіла, душі, вона виникла під час розмов з моєю донькою. Трігером до цього була птаха. Голуб, який влетів в наше вікно розбився і мала це бачила. І почала питання задавати на цю тему. Я, звісно ж, намагався її сформулювати. І для не для себе, але взяв одразу фотокамеру і зняв чудову сцену з цим відбутком, з малою мало поставив кадр і почав взагалі думати, що це взагалі цікава тема, як діти намагаються інколи в ігровій формі там е зрозуміти, що таке екзистенційне питання, котрі, котрі, на котрі ми шукаємо все життя. Відповідь е зробив десь 5-6 сцен класних. Кіна з того не вийшла, але я почав писати сценарії на основі цих сцен. А потім в приблизно той самий момент почали повертатись додому в'язні. По uh -huh. де ізоляції повернувся Асеєв Станіслав, інший, Козловський, інші люди. і Вони почали, скажімо, давати так. Не те, що в свідченні вони почали підтверджувати чутки, що там дійсно відбуваються тортури, і це все дуже страшно. Я вирішив також про це поговорити, і тому таким чином поєдналися ці дві теми: скажімо так: тортури, ізоляція і намагання зрозуміти дитину, що таке життя і смерть. Скільки вашої у вас доця, так? Да? Так, да, доця Скільки? вона також зіграла. Коли вона грала, ага. було 13. Звісно, а коли почалися ці розмови, їй було 8. І звісно, я пообіцяв, ну так, да, ти будеш в кіно зніматися ще тоді. Ну виконав обіцянку. Ну, вона тоді ваш, а, вашу історію, а точніше, ваше а, розуміння, так, зрозуміла, вона в тому вісьмирічному віці. Ну, на своєму рівні так, вона якісь речі розуміла, але все це було дуже цікаво. І для Мене для як людини котра спостерігає для неї. І в принципі, взагалі ця історія заснована на якихось там на якомусь досвіді, який там відбувався зі мною і з моєю сім'єю. Наприклад, те, що там е мала займається верховою їздою моя вона ламала руку по-справжньому. Ага. ці сцени переїхали в кіно також. Серйозно туди, з життя переїхало в кіно, і тому знов-таки там це дуже складні деякі каскадерські сцени, так, і я знаю, що там моя там. Дочка мала вона це зробить, тому що вона там три роки займається цим. А знайти дитину каскадера, котрий може це в одному кадрі, як я звик знімати без монтажу по чесному зробити. То я не впевнений, що в принципі знайшов би, і мені б батьки цієї дитини дозволили б таке знімати. А я просто знаю свою доньку. І вона була і на Атлантиді, на майданчику. На передніх фільмах вона просто розуміє, що таке виробництво таке продакшн. Розуміє, що це досить важка робота з ранку до ночі, і це. Це все подобається і подобається спілкуватися з дорослими людьми, тобто вона фантастично комунікує, тобто вона uh -huh. вже цим живе, і тому мені було з нею досить комфортно, і легко працювати. А також скажімо, якщо брати якісь драматичні сцени, драматичні історії, і де ну важлива якась більш така серйозна робота, акторська знов таки мені легше, бо я знаю весь її емоційний досвід, а я знаю про що з нею говорити, щоб там отримати певний стан. Ну так, от. Ну, тобто, можна сказати, що вона ж не професійна акторка. Валентина, не... але у ваші фільми яскравий приклад того, що Ні. можна у фільмах знімати непрофесійних акторів. Ні, можна, якщо людина органічна, якщо вона не боїться камери, і якщо ти знаєш її історію, ти знаєш, ну скажімо, як її налаштувати на певний стан. Ну, грубо кажучи, я знаю дуже добре, чим я можу маніпулювати, щоб там ну визвати в доньки сльози, наприклад, uh -huh. одним словом, може двома словами. І Якщо ти знаєш людину, якщо ти досить близький з нею, ти можеш, знаєш її там фрагменти біографії, біографічні, і ти знаєш про що треба розмовляти, щоб. Отримати ну річ, мені здається слухати. Тримати. Багато чого склалось так. Ну так, історія плюс е, ваше розуміння, плюс ваші ідеї, плюс ще донька, е, яку ви бачите, да, в кадрі. Mm -hmm. Ну це не те, що я хочу свою доню поставити в кадр, бо я знімаю фільм, я режисер. Тут мені здається інша історія. Так коли Ні, можна і так, можна і так. Річ у тім, що вона мені фактично подарувала половину фільму. Ага, так і це вона і це була як... учасником цих подій. І, ага. Ну і. Тому, тому і я бачу, що вона органічна, що вона не боїться, що вона хоче, що вона зробить все, буде робити там. Ну вона падала 70 разів з коня за три знімальних дні. Ого, наприклад, Ого. ну Ого. це непросто, але вона це зробила і була щаслива після цього. Тепер я розумію, коли мені Андрій Римарук сказав, що Валентин дуже вимогливий режисер. Ну а я навіщо ти кіно ще робиш? Ти мусиш отримати перфектний кадр. Не завжди це вдається, бо закінчується знімальний день, але все одно ми стараємось. От і знову мені було приємно з Андрієм працювати і в цьому фільмі він фантастична людина, він хоче розвиватися. Він, мені здається, Хоче бути актором, хоче бути в індустрії, і хоче також допомагати військовим. Тобто, він досить така ну, органічна насичена. Класна людина і мені щодо акторів я хочу спитати а в Атлантиді. Там в принципі 100%, майже якщо не помиляюсь, грають непрофесійні актори. Так, так. у відблиску із того, що я знаю, там mm. частково ну Андрій Римарук, Римонру... no, його можна no, вважати. No, Роман no, Луцький, no, і ви, я от подумав, що ви плюс задіяли а, лікаря так. Лікаря, так. це для того, щоб більше Олександр зроби... Денилюк. Так, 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 реально. щоб зробити більше а, справжній фільм, або щоб а, він пояснив людям моменти, так в яких а, наші військові перебували, перебувають. Ну так, ну і так, і так. У нас були консультанти, Скажімо, там Станіслава Сєєв. Він у ну, на, нас консультував по ізоляції, так. по турту. Ага. Олександр Данилюк нас, оскільки він провів дуже багато окопних операцій, він має фантастичний досвід. На його руках люди вмирали. Він просто нам може пояснити речі, пов'язані, скажімо, теж з фільмом. З нашим от там діалоги всі вони конструювалися. Під наглядом, пильним наглядом наших консультантів завжди. І Олександр знявся в нашому фільмі. Також Денолюк. Він виходить з операційної. Вони з головним героєм, там розмовляють, хто у кого, які поранений, що відбулося. І, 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 на диво, на диво, він органічний, і, і Стас Асів органічний. Єдине що. На жаль, я вирізав фрагмент, де знімався Станіслав Васєєв. Бо на монтажі було, стало зрозуміло, що ця, цей шматок шматок сцени він не рухає історію вперед. Хоча угу. Станіслав там так також фантастично грав і теж становлює ну, здібна людина. Окей, йдемо далі. Хочу також поговорити про Венецію, так, так. де відбулася прем'єра цього фільму. Цікаво дізнатися, власне, які ви для себе отримали фідбеки по прем'єрі від кінокритики від кіноспільноти. Бо наскільки я знаю, ви а, говорите мовою кіно і uh -huh. ті меседжі, які ви хочете доносити до світу, вони важливі і через фільми ви це робите. Uh -huh. Як, Якщо в цілому можна описати Венецію? Венесія з вашим фільмом. ваших Да. я повернувся так. до неї з превеликою радістю. Лідона лід нас острів зустрів гостинно. Вода була тепла, фільми цікаві, прийняли нас фантастично. Всі найбільше медіа, професійні кіномедіа, такі як Репортер, Вераті, Скріндейлі та інші, написали комплементарні просто рецензії на наш фільм. І в принципі, для мене це вже, ну. Це навіть занадто. То для мене це все. Тобто я розумію, що ми, скажімо, займаємо таку нішу в конкурсі Венеційського фестивалю, так, ну, такого смарт-ну, не смарт-кіно, як це сказати, такого інтелектуального кіно. Так. От. І, як правило, такі фільми, вони, в принципі, нічого не отримують. Тому що, скажімо, Є Америка, є Голлівуд, є італійське кіно, є Оскар і є Венеція. Це найкращий стартовий майданчик для початку Оскарівської гонки, тому що він знаходиться найближче до Оскара. Так? Тому що Кани були вже 4-5 місяців раніше, Берлін ще раніше. Інформація потрошки ну, затирається про, про героїв тих, тих фестивалів забирають. А тут великі фестивалі одразу вони напрям ну, прямо до, до, до Оскара, Тому важливо, щоб, скажімо, якісь такі помітні фільми. Отримали ну, в помітні фільми, котрі там, гіпотетично можуть отримати Оскар, вони отримали призи тут. Uh -huh. Це важливо. Uh -huh. Скажімо так, інтелектуальне артхаузне кіно на сьогоднішній день отримати Оскар шансів майже немає, тому що в минулому році були змінені правила. І раніше, до, до минулого року, було, скажімо так, як це, комітет. Оскарівський так. з 15 людей, здається, режисерів поважних, всесвітньо відомих, котрі мали квоту протягти в шорт-лист два фільми. Ага. І в минулому році це прибрали. Тепер просто загальним голосуванням вибираються. От. Але завдяки цьому комітету раніше всі режисери відомі. Артхаузні, котрі туди попадали, це завдяки ним. Ага. А, а зараз цього немає і зараз, в принципі, отримати Оскар може щось ну якесь таке зрозуміле американське кіно. Там воно може бути якісним, потужним, але це все ж таки там артхаузу тепер буде набагато складніше туди пробити шорт лист. На жаль. Окей, щодо вашої прем'єри, так цікаво, mm -hmm. також ви кажете, багато було рецензій, багато yeah. відгуків. Yeah. А в принципі, для вас ви кажете про меседжі, так для mm -hmm. вас важлива, як і для багатьох в Україні. Так mm -hmm. а, тема сходу, тема yeah. війни на сході України. Ви взяли і говорите про неї, про те, що відбувається на сході мовою кіно. Mm -hmm. Наскільки е, ваші це меседжі? Важко важко дати людям на екран, щоб вони пішли і зрозуміли, що Валентин Васянович хоче сказати. Чи у вас інші думки щодо того, як знімати фільм про те, що відбувається в нас в Україні? Ну ви маєте зараз українську на увазі аудиторію, чи, чи міжнародну аудиторію? Я поки більше саме про українську про українську українську так. так. Ну, в принципі, наша аудиторія українська, на жаль, дуже невелика частина людей ходить на авторські фільми, скажімо так. Так, це правда. Це на жаль. Ну, скажімо, на Атлантиду. Ну, я вважаю, це досить успішно. Було прийшло десь всього 10 тисяч людей. Ну, єдине, що там раніше закрився прокат, бо почався карантин. Але, в принципі, 10 тисяч людей на артхаус, на авторське кіно. На непросте кіно, котре піднімає, піднімає болісні якісь питання і переважно не дає відповіді на них. Да? Вимагає від тебе самого, щоб ти думав про це. Небагато людей ходять, ходять люди в кіно розважатися. Тому у мене особливих очікувань, що на відблиз прийде, прийде багато людей. Немає. Немає ще очікувань, тому що зрозуміло не зрозуміло взагалі доля кінотеатрів в сьогоднішній день, на сьогоднішній день, тому що. Ну, Вони страждають, люди не ходять, люди відвікають, люди бояться, вони переходять на інші формати. Там вони, скажімо, можуть дома дивитись на проекторі або на великій плазмі, фактично угу. те саме, не виходячи з дому, не наражаючись на безпеку, вірусну там або ще щось. І кінотеатри вони потрошки мені ну, так здається, що вони ну, будуть закриватися. Не всі, але будуть. Я не розумію, коли це вся історія закінчиться з вірусом, з епідеміями так. з цим ну, враження таке, що це надовго, і кінотеатри, мені здається, просто не переживуть. Тому е кіно буде мігрувати все ж таки на платформі, на vod платформі. Ти думаєш, так? так, так. ну я думаю, так угу. це реальність. На жаль, я угу. люблю кі кінотеатральні покази, тому що це. Аудиторія, котра емоційно сприймає твою історію, це фантастичний емоційний досвід. Правда. До речі, ви давно останнього разу були в кіно? Ну, ну не, не в Венеції. на Лідо, да, <гум> ну, сала <гум> Дарсена, сала Дарсена. Не в Венеції я був на фестивалі Молодість. Ага. От і зараз збираюся йти дивитися фільми, котрі там Трафік» вже показує. Там котрі там були в канах. Ну але це кінотеатр, жовтень буде. Володимир, ще хочу спитати, я помітив, що ви розказуєте свої історії просто через історію однієї людини. Mm -hmm. Так, це і Атлантида і зараз по трейлеру відблиск. Mm -hmm. а, є різні військові драми, там і батальні сцени, і так далі. Хочу на вашій а, історії саме Фокусуватись, чому ви берете одну людину і ставити її в обставини в ситуацію? Да? Чому саме не велика купа людей, а саме один герой? Ні, ну завжди є головний герой. Так, це правильно? правда. Є по фону там багато другорядних героїв і там. П'ять мільйонів масовки, да? ну, Завжди є там головний герой. Ну, у мене також є головний герой. Це норма. Ну, як для мене норма. Я просто, можливо, не до кінця питання зрозумів, можливо, що домає. І я Це. маю на увазі, що, от, в принципі, ви створюєте сюжет навколо однієї людини да, в Атлантиді. Це власне був Андрій Римарук. Навколо нього були. Не масові, не динамічні сцени тут більше такий художній підхід, і теж саме я бачу по трейлеру відблиску, що події в принципі навколо однієї людини, да, умовно. Хоча тут трохи більше мені здається там в другорядних героїв. А, з трейлером можна було побачити. Ну, не принаймні. знаю, тому що, мабуть, я так розповідаю історію. Угу. Це, там, мені комфортно так розповідати історію, можливо, тому що я так сприймаю світ. І чому мені важко відповідати? Чому? Тому що ну, я такий. тому... Ну, Це Це ваш чому? підхід. Да, це мій підхід і щодо, там, скажімо, якихось там динамічних там батальних сцен. ну, вони мені, в принципі, не потрібні. Угу. Мені цікавіше. Працювати з якимись речами неочевидними, скажімо, на довгому статичному плані він буде насичений подіями. Просто ці події не будуть, скажімо так, очевидними, але вони будуть і вони будуть тримати увагу глядача, і глядач не буде розуміти, чому ж такий довгий план, а я ще не сплю. От мене, mm -hmm. скажімо, це цікавить більше. і Я намагаюсь таким чином історію розповідати, скажімо, не. Шокувати, не патувати. Ну, ну, я, звісно, там і патую і шокую, але це вже інша історія. Ну, принаймні, ну, я знімаю як, як мені комфортно. Тобто, в принципі, артхаусне кіно, мені здається, це кіно не на повеселитися, а саме подумати. Ну, да, Саме подумати питання, і ви даєте час питання, людям подумати, так, правда? Так, важкі питання підняти, і дати варіанти відповіді інколи. А, або просто. Ну, примусити людину, хоча б подумати про це про це питання, і дійсно можливо, скажімо, довжина кадрів там у мене ще виходить з того, що людина мусить мати час переосмислити те, що вона побачила. Ну, скажімо, принаймні, фінальні частини сцени, угу. от можливо так. Угу, угу. Щодо фідбеку на в світ. Які із із того, що вам допомогли, ви собі взяли в копілочку да, від світових кінопрофі? Я, як і як які відгуки? І напевно вони краще да, у світі ставляться в Європі до авторського, до артхаусного кіно, ніж поки в нас в Україні? Ну насправді ще не було прокату. Вже продали фільм на територію Італії. Вже наш фільм буде так, в театральному супер. італійському прокаті. Я спілкувався при виключно з, з кіножурналістами і з кінокритиками, і скажімо, видання Variety, Hollywood Reporter, скріндейлі, це все ж таки, це не є аудиторія, скажімо так, іноземна. Це є критики, це є професіонали, і їх відгуки для мене найважливіші, тому що це люди з величезним досвідом. Вони вміють формулювати вони їх не примусиш, скажімо, казати якісь компліментарні речі. Якщо вони є, то вони це скажуть. Якщо нема, не скажуть. І тому, от коли я читав всі ці відгуки, я був ну в захваті, uh -huh. я був щасливий. Я зрозумів, що все, що було закладено в кіно, люди побачили, проаналізували, повернули, вербалізували і дали найвищу оцінку. В принципі, ну, <смір> чого ще очікувати. Добре, а щодо прокату. Щодо прокату, ми з вами говорили і говорили також з вашою командою. Це наступний рік, так? Наступний Ні, ну звісно, рік. коли приїжджає в Київ, слухають, ну да, ну слухай, шкода, що ти нічого не отримав. Я кажу: ну да, ми дуже образились. Я і Педро Альмадовар, ми нічого не отримали, ми ображені на цей фестиваль. Не знаємо, що далі з цим робити. Ну камон, про що взагалі йдеться? Ну так, люди думають, що завжди треба їхати за статуеткою. Все, твій фільм, твій фільм поруч сьогодні. Тіна з Джейн Кемпіон, що тобі ще треба? У тебе фантастична світова преса. Що тобі ще це означає? Що твій фільм подивиться весь світ, все. Дуже просто я е переглядав знов таки вашу фільмографію і дивуюсь тим, що от мені більше звично, що в Америці, так, да? uh -huh. е кіномейкер може бути і продюсером, і сценаристом, і оператором, і режисером, і так далі. Ви є тим самим uh -huh. яскравий. Тому uh -huh. е приклад багато ваших історій. Uh -huh. Десь частково ви були або або uh -huh. в Атлантиді uh -huh. і в відпуску. Ви абсолютно виконуєте uh -huh. ті чотири функції. Uh -huh. Це просто бажання показати все. І... Або просто от, от як зрозуміти, що вибрати на себе основну роботу продюсування зйомки? Ну я зрозумів питання, тому що мені це цікаво дуже. Тому що. Коли я монтую фільм, я бачу всі помилки, котрі я наробив як оператор, режисер, сценарист, і наступний я раз їх не зроблю. Uh -huh. От, кому, коли я беру в руки камеру і сам виставляю кадр, це тому, що мій внутрішній режисер ще не знає, що знімати, він не може вербалізувати. він мусить шукати. Для цього він зв'язується з внутрішніми оператором і каже: Слухай, чувак, візьми камеру і походи, знайди рішення. Я беру камеру і знаходжу рішення. Мені не треба це вербалізувати. Я просто. Просто шукаю весь час. І на монтажі шукаю, і на плані шукаю, на майданчику, в локації. Просто мені важко це ну роз'єднати навпаки. Тобто Може, ви там... в собі це поєднали і вже можете і мені, да, використовувати мені це роз'єднати вже себе. дискомфортно. Тобто, не те, що я там хочу, хочу чогось там багато-багато. Ага. що мені просто комфортно, тому що я беру камеру в руки і, і шукаю кіно. Отак. Шукаю кіно. Да, да. Супер, Валентина, дуже дякую вам на завершення. Дякую. Хотів спитати дві речі. Перша, скажіть на вашу думку, три найважливіші риси режисера. Найважливіше це спеціальний характер, котрий тобі дозволить пройти досить довгу дистанцію, тому що в кіноворобниці це ну, займає, ну скажімо, повнометражний фільм це півтора року, тільки продакшн. Там а для цього ще ти будеш сценарій півроку або рік писати, то фактично два-два з половиною року да, і цю дистанцію не кожен може пройти комусь набридне, котрий хтось втратить віру. От, а хтось переключиться на щось інше, тому найважливіше це спеціальний характер, який дозволяє людині йти довгу дистанцію, не втрачати віру. От це перше. друге, я хочу сказати всім, хто хоче знімати кіно, просто беріть його і знімайте. Навіть якщо у вас немає бюджету, це можливо сучасними технологіями. Я так робив з фільмом Рівень чорного. Вже окей. Потім їздив на оскар з ним. Тобто, в принципі, кіно можна знімати з бюджетом без бюджету. Якщо є бажання, то вперед. Головне не думати про те, кому цей фільм буде потрібен, ще якісь такі питання перед собою. Весь час ставити, просто знімайте. Не зважати ні не на кого, зважайте, не зважати на себе. Не зважайте, просто. просто зберіться і знімайте, і все. Клас, клас, супер. Дуже вам дякую, Валентина. На так. завершення я а, починаю речення. Ви просто по-своєму його продовжуєте. Окей. Давайте, дивіться кіно. <дивіття> а, <гану> я не люблю таких швидких цих штук. Можна Дивіться кіно? Я не знаю. Ну, будь ласка, не мучте мене. Все не будемо мучити. Валентин Васильович був сьогодні. З нами режисер багатьох картин. Ну а його картина Відблиск вже а, презентована на Венеційському кінофесті. Будемо чекати в кінотеатрах. Валентин, дякую вам. Да, дуже. Дякую вам. Дякую за історію, дякую Є за компанію дякую. і чекаємо на прем'єру відблиска. Дякую. Ну а я вас чекаю вже наступного тижня. Звати мене Микола Полосін в проєкті Кіно Київ. Знову будемо говорити з кіномейкерами, з кінопрофі про його величність кіно. До зустрічі. Кіно Київ. Не дайджест кіноподій за стійкою. Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ на Київ ЕФМ.